Курка з яблуками, овочами, курка з рисом та грибами – це все ніщо у порівнянні із секретним рецептом, який вигадали у одному із супермаркетів. Про нього навряд чи знають навіть французькі кулінари. Як вам курка-гриль, запечена із хробаками? Таким смаколиком довелося пригуститися Вікторії. Куштували разом із товаришем. Хлопець купив продукт в одному із місцевих супермаркетів, що знаходиться поблизу його будинку. Коли вже з'їли майже половину, із жахом помітили, що курка добряче нафарширована хробаками. Ми стали їсти, розкрили, і так за розмовою навіть не помітили. А потім вже, коли дійшли до середини, я вже з'їла таку значну частину. Він щось пожартував, і я вирішила придивитися. Я подивилася, я жахнулася, я кинула ту кісточку на тарілку. Я жахом потім помітила, що там повзає не один, не два, там було їх дуже багато, тих хробаків. Мені стало дуже зле. Спочатку стало морально, стало дуже страшно за себе, за то все. Потім відчула, що воно всередині. Було дуже жахливо. Не гаючи часу, потерпілі звернулися до лікарів. Медики кажуть, у пацієнтки були ознаки гострого гастроентероколіту. І тепер після такої гастрономії Вікторії доведеться лікуватися на стаціонарі в інфекційній лікарні не менше 3 днів. Такий діагноз, таку хворобу могла викликати недоброякісна продукція, з якою вона і поступила. Чи після вживання якої вона й поступила. Після вживання даної продукції за короткий термін часу вона поступила, і поки не готовий результат бактеріологічного дослідження, ми виставляємо синдромальний діагноз гастроентероколіт. Зараз пацієнтка потрохи відходить від пережитого шоку і вже виздоровлює. Взагалі не відчувалося ніякого запаху, тому що якби відкрили, зразу відчули б запах, ми б не стали це їсти, ми ж люди з нормальної. І таке вживати, не знаю. Напевно, воно дуже добре обробляється і дуже добре маскується. Після нас в обласній лікарні дуже хороші лікарі, вони нам відкачали трошки, промили шлунок, вже потім ми звернулися тут в інфекційну лікарню. Вже тут нас відкапали трошки, прокапали, вже наразі вже почуваємося трошки краще, але таке неподобство за власні гроші. За такий сюрприз споживачі встигли подякувати скаргою. Як дівчина продовжує, повернули їм і 30 гривень вартості курки. Наразі у лікарні відібрали зразки продукту для проведення відповідних аналізів. Але незалежно від їх результату, мережа супермаркетів готова своїм споживачам компенсувати моральне відшкодування. І як нам у телефонній розмові повідомив представник мережі, у магазині вжили відповідних заходів. Щоденний контроль, щоденна брокеражна комісія всієї продукції готова. Перепроверяются технологические процессы, поэтому реакция есть, она есть и будет в любом случае, невзирая на результаты анализа. Андрею я сказал сегодня официально, без взяток, скрытий, сказал, что невзирая на результаты анализа, компания готова компенсировать моральный ущерб, так как мы ценим и наших покупателей, и наш имидж. Натомість в обласній Держпродспоживслужбі дізнаємося, що після інциденту майже миттєво провели власний огляд супермаркету. Збудників інфекції не виявили. Такий самий результат аналізів отримали і від лікарні. Відібрали там залишки тої продукції, які вони придбали. Це були в неділю виготовлені гриль стегенця курячі. Відібрали ми і залишки того, що вони споживали. За результатами лабораторних досліджень не виявлено ніяких збудників, які би могли спричинити розлад їхнього кишково-шлункового тракту. В супермаркеті там, в принципі, ми ту продукцію, що відібрали, там росту немає. До слова, наразі проводиться перевірка і в готельно-розважальному комплексі Виноградівщини. Там 5 дітей отруїлися морозивом. На місці фахівці зафіксували низку санітарних порушень, а також відібрали зразки для аналізів. Наші спеціалісти пішли в той заклад торговельний, знайшли ту марку морозива, ту партію також відібрали, направили в лабораторію. Дослідження ще продовжується, бо сальмонелі треба 5 днів, щоб вона себе проявила, рост після посіву з матеріалу треба мінімум 5 днів, щоб ми могли сказати, росте там сальмонела чи не росте. Адвокати у такій ситуації радять діяти, як пані Вікторія, зберегти чек про покупку, писати скарги та вимагати повернення вартості товару. Якщо в товарі є наявні якісь зовнішні, скажімо, предмети або продукти життєдіяльності певних організмів, то це підтверджує те, що даний продукт є непридатним для споживання для споживача. Зареєструвати свою скаргу у відповідно книзі відгуків пропозицій, який має бути в відповідному, доступному місці. Крім того, додатково я би рекомендував написати відповідно офіційне звернення на ім'я керівника того закладу, один екземпляр взяти собі.
Аби не опинитися на лікарняному ліжку, уважно дивіться, який продукт ви купуєте і чи надійний постачальник, а також перевіряєте строки придатності товару. А в разі прояву перших ознак отруєння, висока температура, нудота та болі у животі, негайно звертайтеся за медичною допомогою.